Під костюм, в спортзал та вдома. Галоші штурмують донецькі бутіки. Добрый день, дорогие друзья. Правда, я взял себе еще черевики вот такие. Зимние калоши уже в Донецке. Булочка почала здогадуватись, що палає в пеклі. Булочка померила температуру, ибо 98,4. Та як розмовляти з Архангелом Михаїлом. Текстом покажи. Сейчас с Архангелом говорила. До был Архангел Михаил. Тож саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Діма, я не розумію, що я такого поганого тобі зробив. Нащо я маю постійно дивитись на цю красу? Шановні, Королева Андрієвська. 19,1 тисяч читачів. Королева ДНР. Здравствуйте. Гоним в шею кофейников и букетиков. Дорогие мои, вы знаете, мне кажется, с кофейниками мы летом разобрались с вами. Уже, наверное, на кофе уважающая себя женщина 100% не пойдет. Женщина с достоинством. Женщина з достоинством. Раптом, для тих, хто не бачив, хто не розуміє, про що йде мова, подивіться ось це. Очень много было предложений пойти на кофе меня пригласить. Это унизительно для мужчины. Это хуже, чем позор. Это ж насколько надо быть, зараза, жлобом, що тобі жалко, миску салата. Я так розумію, що вершина хайпу та популярності королеви ДНР все ж таки минула, і вона це відчуває, і вона більше не хоче витрачати свій час дорогоцінний на побачення з людьми, які не готові їй одразу дарувати хоча б салат. Але я бачу, що, можливо, насосалась блатних. Я не знаю, ви ж розумієте, що королева робить світа, як не крути. І цей Кирил Сіріус, може, там трошки більше почав заробляти, і оцей Горлум, і вони всі такі, і вже і салату мало. Там, звісно, запроси ростуть. Так вот, вы знаете, давайте поговорим о новой категории, которую я бы хотела с вами обсудить. Это букетники. Причем букетники не те, которые дарят цветы, а те, которые не дарят. Букетники – це ті, хто не дарять квіти? Вот и пишите, девочки, сталкивались ли вы когда-нибудь, когда мужчина вам озвучивает: «Я не могу дарить цветы». Бувало з кожним, рубрика. Ні, я уявляю, що Донецьк, він наполовину складається з ветеранів так званої СВО. Може, там не всіх і руки залишились. Людина як тобі його подарує? То есть, понимаете, не могу, это у него нет рук. Нет карты. Що за карти? Де цей вулиця Артема, так, це зараз ліворуч. Які, блядь, карти? Нет телефона, нет мозгов. То есть вот он, знаете, такой, как незнайка. Он ничего не знает и ничего не может. Головне, щоб не як Пилюлькін. Закинув, блядь, пару колес і нікуди не поїхав. Если ты не можешь дарить цветы, так подари квартиру. Так чекай, реально, такий прогрес від салата до квартири. Ми наче раз на місяць стабільно знімаємо ці програми. Де всі ці етапи? Де шкіряні джинси, оці шкіряні штани? Де місячний абонемент в спортзал? Де проїзний? Де ще щось? Де якийсь сертифікат на зачіску? Не можна так від салата до квартири. Королева ДНР від салата до квартири, вже біографія. Вы представляете, он оправдывает свою жадность, свою несостоятельность тем, что он не может. Понимаете, он делает эти глаза, как у мультипликационного героя. Чудово, що ти схожа на справжню людину. И с него спрос маленький, я не могу. Мені просто цікаво, ось людина, у нас не буде відео, як вона виглядає, без макіяжу? У нас сегодня дегустация с Кириллом потрясающей красной икорки. Ага. При всій повазі. Це ж, Дім. Прикинь, вона така, цветы мне взял,
Та, звісно, обирай. Ну, якщо комусь з цих двох платити за секс, ну, вибачте, може це буде камін-аут, але я лучше купив би Кирила Сіріуса. Типу, я ще хочу пожити. Мені здається, що вона може, по-перше, вкусити і висмоктати, не те, щоб мала смоктати, висмоктати всю твою енергію, всю твою молодість, всю твою жагу до життя забрати до себе. Да, вона реальна відьма, ну, тобто, давай більше не коментувати її. Насправді, це перша людина в світі, яка сама собі робила пластичні операції. Ну, типу, по відеоуроках, ВК-відео. Тобто, це нереальне її обличчя. І вона за це нереальне обличчя хоче повністю реальну квартиру. Хочеш, я тобі гівку відправлю, знаєш, цією квартирою? Роздивись її. Ну, це ж те саме. Девочки, надо научиться вот так вот тоже в дур наряжаться. Тоже, вот, говорит, я тебя хочу. А навчитися треба наряжатися в дуру. Спробуйте навчитися не наряжатися в дуру, Аліна Андрієвська. Я вже не знаю, що сказати. Чому вона, така королевська особа, записує всі ці відео з туалета? Ну це ж, блядь, туалет. Я вон бачу раковину в неї праворуч. Причому це відео, ну, можливо, це з її будинку чи квартири, я не знаю, де вона там живе, або з чогось, де вона часто буває. І прикол в тому, що, судячи з розмірів цієї кімнати, там є ще кімнати, і вони досить великі. І вони мають бути, ну, якось виглядати. Чому вона знімає постійно тут? А я не могу, я не умею. А я не могу. Надо вот тоже так вот, как они умеют, понимаете? То есть он, озвучивая, что я не могу, он считает, что вы не сможете с ним дальше вести конструктивный диалог и сказать, а почему ты не можешь? Ты не можешь зайти в интернет, вбить доставка цветов и по номеру телефона заказать мне доставку? Так треба говорити. Типу, якщо людина тобі каже, я не можу тобі подарувати квіти, треба сказати, ну, давай заходь, значить, зараз будемо вчитися всі разом. Заходиш в інтернет, натискаєш на кнопку, вбиваєш адресу. Маніпулятором миш. Угу. Я просто удивляюсь вообще, на что вы рассчитываете? Вона лякаючи реально виглядає. Ну це от просто уявіть, от ми сміємось, що жартуємо тут, але ми чому себе так поводимо? Бо ми знаходимося на безпечній відстані. І між нами, мало того, що 1000 кілометрів, так ще й лінія бойового зіткнення. І наша армія нас захищає, вона ніяк не пролізе. А тепер уявіть, ну просто хлопці, от уявіть от без жартів, що ви залишились, я не знаю, з нею там чомусь, з якоїсь причини, ну так сталося, всі вийшли раптом з кімнати вдвох. І вона така, цвіти мені подарив. На що ти розчитуєш? Це страшно. Я не так боявся би, щоб мені подзвонила оця дівчинка із фільму «Дзвонок» і сказала, у вас 7 днів. Ніж, блядь, опинитись в одній кімнаті з королевою ДНР. Реально. Всі жінки гарні, розумієте? Всі жінки мають свою власну красу. Але окрім неї, я не знаю, що сталося. І мені здається, що вона з самого початку була. Просто вона спочатку очорнила свою душу, а потім ще й зовнішність. І це якось одне витікло з іншого. О, а це круті кросівки. Але доставка з-за кордону. Це ж ніби посилка з Марсу. Хоча стоп! Є ж НП Шопінг! З ними все дуже просто. Оформлюєте замовлення в європейському або американському інтернет-магазині. В полі «Адреса» вводите дані з сайту НП Шопінг, а на сайті НП Шопінг створюєте замовлення, додаєте трековий номер та вводите промокод «Дурнєв». Для вас з ним буде 20% знижки на доставку. І все. Чекайте на ваше замовлення у найближчому до вас відділенні Нової пошти. Ну і незмінно для нових користувачів, які ще ніколи не користувалися сервісом і тільки планують цим зайнятися у новому році. Для вас діє знижка 150 гривень на доставку першого замовлення до 5 кілограмів. НП Шопінг. Досить ховатись від величезних знижок. Кирил
Сіріус 8538 читачів. Много грязи. Наши земляки возвращаются с Америки и с Европы. Я их расспрашиваю. Ребята, чего бы вы хотели нового привнести в нашу страну, посмотрев, что там есть, чтобы ее сделать еще лучше? Ще лучше. Думаю, це складно. Складно взяти щось ідеальне і його покращити. Они мне рассказывают, вот у нас много грязи на дорогах. У нас, как в Америке, не получится вот так тут в обуви пойти по дому, и чтобы там было чисто. Или как в Европе, они моют машины во время дождя, представляете? Это у нас бессмысленно. Я решил разобраться, что это за грязь. Но микроскопа у меня, как вы видите, с собой нет. Це ж, він інший палець облизав, правда? Той самий, передивлявся. От знаєте, якщо він облизав один той самий палець, він, по-перше, він дебіл, це зрозуміло, але в моєму дитинстві був анекдот. Щось на кшталт в медінституті професор каже, що майбутні медики мають нічого не боятись, не мати відрази там до якихось тих чи інакших рідин, які виділяються з людини. І щоб продемонструвати це, він бере колбу з сечею, опускає в неї палець і дістає і облизує. І пускає цю колбу по класу, по аудиторії, і всі повторюють, а потім він каже, що але ще треба бути уважним, бо я засунув один палець, а облизав інший. І мені здається, Кирилу варто було послухати цей анекдот перед зйомкою цього відео. Чому? Що це? Пафосна реклама нічого. Зимние калоши уже в Донецке в 4 цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка. Я уже подготовил себе калошу 44 размера за 740 рублей, и я хочу померить ее. Насколько интересная обувь была придумана. То есть представьте, раньше нужно было носить валенок, а здесь удобно, хорошо. Насколько интересная обувь была придумана? Калоши? А, валенки, це в якому? 18 сторіччі? Блін, це таке, 20 вік. Ну ти, даєш, звісно. Несеться. Калоші. Раніше треба було цю бірісту страгати, потім підсушувати її, потім оці лапті собі в'язати. Тепер береш, так зручно, кайф. Китайці топ. Выйти допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене, либо же, возможно, даже прогуляться по красной дорожке на открытие какого-нибудь мероприятия. Якого, наприклад, мероприятия, відкриття? До года? Так воно не проводиться, бо тебе ніхто не переможе. Так, а у нас... Мегалапать Алчевск. 4790 читачів. Торгова сеть Мегалапать. Я думаю, це вони поставляють ці... Як це називалось? Галоші. Добрий день. Йо-моє мать, вони повсюду. І знижки, вау. Перше, що я відчув, коли побачив це відео, як там пахне. Я думаю, там як в магазині гумових човнів. На улице холодная, мокрая, противная погода. А в магазине «Мегалапать» для вас и только для вас грандиозные скидки на резиновую обувь. А коли вони по фул прайсу будуть продаватись? Коли літо настане? Мужские, женские, Вау, з букви Z. детские, резиновые сапоги по 200 рублей. Жаль, що його батько, коли маму його трахав, такий сапог собі не надів. Було в 2 в 1. І мама, може, передумала б. І він не народився. У конкурентов 1000. А, до речі, скільки зараз була там ціна? 700. По 700. Це сотка націнка. Ну, то Донецьку, Волчевське. Це ж різні, там вони на міху були. Ну, це різні речі. Ну так, якщо, знаєте, абстрагуватись від ситуації, ну реально у Кирила поприкольніше ці були. Він їх мені зайшов. Де у нас таке взяти? Ну, я не знаю, з чим костюм носити, чесно. От я, вдягаю костюм, та я що, Янович. Де я, де костюм? В магазине «Мегалапать» 200. Потому что мы заботимся о вашем здоровье. Приходите. Мы ждем вас. Будем всегда рады. Оптимол. Чому вони називаються Оптимол?
Це ліки якісь. Васильєв, шановні. Що, нова сторінка якась? 150 читачів. А, родний, новий аккаунт. Новий аккаунт. Ти дебіл. Родной, взял себе еще. Я не вірю. Знаєте, якщо, типу, один раз це збіг, то 2 рази це закономірність, а 3 рази система. Я думаю, що Кабінет міністрів Донецької Народної Республіки не дарма існує. Вони на нараді там прийняли рішення спустити через блогерів, через лідерів думок, через опініон лідерів, через опініон мейкерів, через просвітницькі канали думку з приводу того, в що треба взувати. Бо, скоріш за все, питання було або відремонтувати дороги, щоб люди могли в нормальному взутті ходити, або залишити все, як є, і просто хай вдягають калоші і собі повогнються. Ну, як це можливо? Родной, взял себе еще черевики вот такие. А, це черевики, да? Блін, жалко, аккаунт заблочили. Черевики вот такие. На улицу выбегать. Бо ботинки пока будешь, их можно. Я теж так завжди думаю. Я просто я думаю, в його випадку черевички значно ближче до рук, ніж в моєму. Чикс и у булочки тоже. У нее фиолетовые. Твою мать. А чого він кожен раз говорить, чим вона обідала? Бля, у кого-то утро нахуй начинается добрым, у меня оно нихуя не добрым. Просыпаюсь нахуй просто от зубной боли, ну пиздец, нахуй просто. Казалось бы, да, нахуй, чему там валять? Фантомні болі. А вот так вот нахуй. И они тоже болят. И небо еще, поняли? Года 2 назад, ебать, может, ебать, меньше нахуй. Там, кто давно меня смотрит, ебать, я на небе собрался от зуба чисто и ну и туда вошел. Я думаю, що дуже багато хто давно тебе дивиться, але жодного стоматолога з них. Єбать. Я полоскал, короче, эта хуйня и лопнула нахуй, весь гной вышел. Бля, Діма! Зараз? Приберіть, будь ласка, якщо там ще щось залишилось. Эта хуйня у меня начинает болеть, и туда-сюда нахуй. А я вчера булочку и попросил йогурта. И Булочку, їбать, попросив йогурта. Добре, що в нього немає хлопця, якого звуть йогурт. То можна було б заплутатись сильно. Булочку, попросив йогурта, булочку. Ну, думайте самі. булочка нахуй не теряется, берет мне целый пакет нахуй йогурта, блядь. Я только проснулся, она мне пиздык нахуй, держи пакетик нахуй. И как не схавать нахуй. Я уебал йогурта нахуй, это все на зуб нахуй. Короче, пришлось пачку нахуй этого обезболивающего нахуй выпить, прополоскать соды солью, чтобы хоть что-то помогло. Ми бачимо, що цивілізація приходить до Донецька. Кавові автомати, автоматичні ваги в супермаркетах ми бачили, світлофори з відліком. Але стоматологія ще поки це надскладна наука якась. Ну, я не знаю, мені здається, що він не найбідніша людина в Донецьку. Ну, вже, типу, як є, кажу. Навіть, ну, принаймні на йогуртних бабки є. Я думаю, що можна було б якусь сходити стоматологію, якби вона була. Тим паче, ця людина, в неї, ну, наче вона виросла навколо своїх зубів. В неї зуби – це центр всесвіту. От буває, знаєте, кремезні хлопці, у них дуже широкі плечі, вони наче сформовані навколо цієї статури. Або дівчата, ну, з дуже красивою попою. І все інше воно навколо цієї попи приростало. От у нього навколо зубів. І трохи дивно, що він не знає кожного стоматолога в Донецьку. Єдиний висновок, що там їх немає. А у нас... Булочка 19. Це їй 19 років? До речі, 29. А, 29? 110 тисяч читачів. Та сама булочка. Ділюсь частичкою своєї житті. Мама 3 діток. В неї 3 дітей? Серйозно? А чого ніколи не показували їх? Булочка. Одно яйцо варится 3 минуты. Сколько будет вариться 3 яйца? Time has not. В неї написано. Я хочу прочитати все, що написано в неї на футболці. Но если одно яйцо варится 3 минуты,
На кінці язика крутиться, блін. Так, одне це 3 минути. 3 умножить на 10, 30. Угу. І виходить 3 множити на 10, 30 – це половина від 1 години. Так, в добі 24 години, 30 на 24. 30 минут? Я уявляю, як вона смачно готує. Всі ці рецепти, і вона просто, знаєш, дивиться, там просто все згоріло, просто все чорне. Вона така, та блядь. Тихо. У нього що, астма? Я сегодня целый день не выходила в сторис, потому что вот эта сторона просто болела. Очень сильно болел зуб, не помогало ни одно лекарство, ни одно обезболивающее. Обезболююче, це ж ліки від балю. Так. Короче, такая боль была адская, просто, блин, и отдавала аж висок. Який? Який сок? Я когда забеременела... Короче, там проблема вообще. Я когда забеременела Женей... А, це вона його мама? Він же Женя, наче. Я когда забеременела Женей, у меня посыпались зубы. Все никак не могу дойти до стоматолога. Ну, просто то сьо. Ну и все, и на этой основе у меня до сих пор болят зубы. Ну, болел очень сильно, аж до слез. Я бачу, що в них засинхронились зубні болі. Я мясо приготовить могу. И еще... могу. Ми зараз готуємось до зйомок нової серії «Котик хоче знати», і ми хочемо присвятити випуск етикету. Наприклад, така цікава тема, про що не можна говорити, невічливо говорити з незнайомими людьми, так звані смол-толки, які теми підпадають під заборону. І ось, коли ми готувалися до саме цього розділу, з Дімою говорили, що у нас чомусь прийнято в першу чергу говорити про ці свої захворювання, про хвороби, у кого зуби болять, у кого шлунок болить і так далі. І ось, будь ласка, от жіночка виходить в сторі, щоб розповісти, що в неї там гнояться зуби. Це... Тому дивіться, я не знаю, я думаю, що спочатку вийде «Дурнів дивиться сторіс», так? А потім аж колись, десь за місяць, може. Да, Дім? Можливо. Можливо, за місяць. Тому не перемикайтесь. І якщо ви читаєте наше відео, не перегортайте. Булочка померила температуру и 98,4. Угу, 98,4. Я не знаю, как это. Блін, я не можу. Це дивлячись, як міряти. В неї просто попа горить від наших коментарів. 98,4. А те, що в нього капці Шанель, нічого? А ну, померяй еще разок. 93, 94, 95. У тебя как? С самочувствием все хорошо? Булочка. Шановні, хто розібрався, чому так сталося? Напишіть в коментарях. А у нас нарешті нові обличчя! Космонавт Донбас. 1104 читача. Космонавт Донецк, блогер СММ, ДНР. Новичок? Донецк – один из самых красивых городов России в плане украшений к Новому году. Трон из «Игры престолов». Ух ти, блін! А продюсери серіалу в курсі, що він зараз у вас? Русский Мишка, А русський Мішка. велосипед с собой. І велосипед з собою! Ні, якщо русський Мішка ще туди-сюди, велосипед з собою повністю виправдовує свою назву. Велосипед с собой, прикольные арки. А, і прикольні арки тут. И главная жемчужина прямо в центре города. Магазин с оригинальными духами из Франции, Италии, Англии. Рашид парфюм! Якби я хотів відкрити парфюмерний магазин з оригінальними духами із Англії і Франції, я би так його і назвав. Рашид парфюм. І ще можна Реджеп Watches відкрити по сусідству. Просто залітаю на оригінальний ролик з Патек Філіп.
Оригинальными духами из Франции, Италии, Англии, Испании, Польши и Ой, з Польщі є парфюми? Ух ти, нарешті оригінал з Польщі, блін. никакие санкции Вау. этому не мешают. Самые популярные бренды типа Tom Ford, Creed, Plus, типа люксовая Tom косметика, Шанель, Диор, Балма. І Балма навіть є, та ти що? Сможете доказать подделку, получите новенький 16-й iPhone, но сразу скажу, не выйдет. Який крінж. Причому магазин, це колишній якийсь магазин, він нагадує магазин годинників насправді. Шановні, хто з Донецька, хто впізнав цей магазин, напишіть, реально цікаво. Оці вітрини, вони для годинників. За склом на підставках для годинників стоять просто парфюми. Так, вони не дешеві. Якщо це оригінальні, давайте вже припустимо, не будемо говорити про те, що це там це фейк, не фейк. Навіть якщо вони оригінальні, так вони там коштують, не знаю, $100-200 там кожен флакон, але типу їх так не продають. Типу, такого немає. Є якісь тестові, ну що я вам пояснюю, тестові якісь зразки, які там безкоштовно надаються тим, хто займається дистриб'юцією цих товарів, і вони просто стоять, ти можеш їх потрогати, там, понюхати. Ну це ж, блядь, парфюми. Це годинники закривають за таким товстенним склом, щоб їх не можна було вкрасти, втікти, там таке інше. І цей Рашид, він просто подумав, ну, а за чим? А, так чекайте. Ось тут, в цьому кадрі, у жіночки за спиною логотип годинника Омега. Вони просто вирішили, та хто там в Донецьку знає, блядь, як виглядає логотип Омега. Навіть не будемо переробляти. Рашид. Сможете доказать подделку, получите новенький 16-й iPhone, но сразу скажу, не выйдет. Не вийде. А як її доказати, якщо воно все за склом? Так, ну супер. А у нас? Шановні, саме час поставити закусінець догори цьому випуску, підписатись на наш канал та написати коментар в підтримку. Бажано, щоб там було... Скільки там зараз треба? 12 Точно? чи 13. 12-13 слів. В кадрі Ліза 1682 читача. Фотограф, блогер, Донецк. Сама про себе пише: фотограф, вдохновленный природой, путешествую, делюсь локациями. Расскажу тебе больше о Донецке. Ух ты. Рубрика No Name. Та новичок? Донецк, давай прогуляемся по фунтуре. По фунтуре? Фунтура? Мы, как и все, слышали про открытие катка, но пришли чисто посмотреть, потому что билеты вырвать нереально. Так, я бачу там людей. Квитки розібрали всі. Но меня больше расстроило не это, а в целом атмосфера 4-го этажа. Так тут навіть і поїсти нема де сісти. Люди стоячи жують. Я его помню очень ярким. Ну вона серйозно говорить. Вона сама помітила, що там 2 людини катаються. Шановні, я багато разів був в Донецьк-Сіті. Це ми ще коли знімали «Дурнів +1» до дошки. Ми коли було тепло, то знімали на вулиці, а коли було прохолодно, ну, в зимовий період, то знімали в Донецьк-Сіті. Коротше, там виглядало як супер сучасний торгівельний центр, не гірше, ніж в Києві або в Харкові. Знову ж таки, хто жив в Донецьку, напишіть. Це ми знімали десь в 11-му році. І я майже впевнений, що він або там рік як відкрився на той момент, або щось таке. Щось він був дуже такий свіжий. Отовсюду было много музыки, шум аттракционов и смех детей. А що трапилось? Поясніть, куди поділася ця музика? Чому не крутяться атракціони? Невже в Донецьку, мільйонному місті, не знайшлось хоча б 1000 людей, які б захотіли прийти і трошки розважитись в найсучаснішому, я думаю, що це і досі так, торгівельному центру Донецька. Навряд чи там при ДНРах набудували щось таке нове, що Донецьк-Сіті втратив свою актуальність. Розумієте, це тому, що я з Донецької області, тому що я з Маріуполя, і я там багато разів бував. І насправді, якщо серйозно про це подумати, ті, хто постійно дивляться нашу програму, вони ж бачили, як цей Кирил Сіріус, Королева ДНР, як вони рекламують, що вони рекламують, які магазини замовляють в них рекламу. Магазини з підробками, магазини з ручками. Тупо ларьок на зупинці замовляє рекламу у Кирила Сіріуса. Це тому, що такі середні бізнеси, я не скажу, що це щось там над таке фантастичне було в цьому Донецьк-Сіті. Там були, звичайні там якісь магазини одягу, як в всіх містах і зараз вони є. І вони замовляли раніше рекламу, а тепер ось так. Просто в що перетворився Донецьк? Сейчас очень грустно смотреть на неработающие аттракционы.
на эти темные тоннели вглубь, когда все заставлено елочками или какими-то стульями. У меня ощущение, как будто бы я хожу по кошмару. Ну так, по Донецьку ходиш, все нормально, а так в Донецьк-Сіті заходиш, блін, якось занедбано у вас, кошмар. Може керівництво поміняють, щось якось запущено. Детское воспоминание очень состарилось, и это больше похоже на какой-то заброшенный парк аттракционов. На відміну від всього ДНР, так? Більш-менш. Даже вот этот островок с мороженым, как мне было грустно смотреть, что он не работает. Но мы надеемся на лучшее. Там, може, не їдуть люди, звісно. Якщо вже ж хочеться поскоріше переїхати в Донецьк. Ждем полноценного открытия. А вы пишите в комментариях, что думаете, вообще были здесь или еще нет. Фунтура, це, мабуть, у них, та я не пам'ятаю такого. Напишіть, що таке фунтура і чи було це місце за кращих часів. Аля from LPR. 3505 читачів. Аля із ЛНР блогер. Я зараз згадав, що та дівчина про себе написала, що покажу вам інтересні міста в Донецьку. Я уявляю, якщо, Донецьк-Сіті не вивіз, розумієте? Що там можна показати? Ринок, десь воду привезли, знаєте, роздають. То таке щось. Польова кухня десь відкрилась на ярмарці, там оце кашу насипають. Де можна дрова зі знижкою взяти? Всі ці цікаві місця Донецька. У Рашида завоз новий. Хайлайтери із Польщі. А галошик? Да, галошик, кстати. Цвета бордо. Так, Аля из ЛНР, туда же. Я думаю, расскажу правду о заведениях Луганска. Обзоры, распаковки есть. 7К плюс в ТикТок. Набираются потрошки. СММ. Ведение вашего ТикТок, Инст, Телеграм, ВК. Будь-яку візьму вести. Реклама, бартер, директ. Привет, Луганске. Мы пошли колядовать. Мы сварили кутю. Такие мы хозяюшки. Мы подготовились, нарядились, сварили кутю, выучили стишки. Из 5 подъездов нам открыли квартир 10. Почему-то люди злые и все прячутся. Що сталося? Поясніть, будь ласка, чому перелякані такі? Но не будем о плохом. Были добрые люди, которые были рады нас видеть и даже ждали. А к вам приходили с кутей? Смотрите, просто целый, огромный, он реально тяжелый пакетище. Цікаво, які вони колядки там розповідали. Колядниця, добра з медом паляниця. А без меда не така, дайте тьотя п'ятака. До речі, колядки українською мовою. Чи є російські аналоги? Навряд чи. Хтось, чому ніхто не відкривав, вони подумали, це ЗСУ. Прийшло. Паляниця, хтось через двері кричить. А ті, хто гроші дали, вони їх дали, щоб їх не... А у нас... Кейлоупі. Михаил Вавилов. 1129 читачів. Православний репер. По всім вопросам в директ. Всем привет, меня зовут Михаил Вавилов. Не всі люди, не всі наші глядачі дуже обізнані в тому, як правильно відрізнити більш-менш адекватну людину від... І для цього створені спеціальні підказки, спеціальні символи. От, наприклад, якщо людина на собі носить напис «Я до...», вона, скоріш за все, якщо вона носить на собі букву Z або букву В, або написано «Сила в правді», вона якби натякає. Ну і, звісно, така зачіска теж. Я автор и исполнитель песен в жанре русский православный рэп. Записываю это видео для конкурса Таврида Арт. Ставрида Арт? А, якийсь на День Нептуна? Цель моего участия – это показать себя, показать свое творчество. И я надеюсь, что мои песни будут полезны нашему обществу. Я думаю, вони будуть дуже корисні. Дуже. 3 интересных факта о себе. Во-первых... Мені дуже цікаво, який. Знаєте, цей момент, коли я зараз натиснув на паузу, і я прям боюсь натискати далі, але дуже хочу. Я прям хочу поринути в вир цієї інформації. 3 цікавих факта про цього ідіота. По-перше, у мене золота штора. Во-первых, на одной из своих песен я заработал очень большую сумму. Але не отримав. Это говорит о том, что мои песни, они интересны, и за них люди готовы платить большие деньги. Але вирішив не витрачати на зачіску ці гроші. Во-вторых, я был в США в городе Хьюстон. Хьюстон, у нас проблема. Houston, we have a problem. И там я выступал со своим рэпом для большой аудитории, для американцев. Я думаю, вони кайфанули. Не можуть забути. Це Сергій, коли приїдеш знов?
В-третьих, я многодетный отец, у меня Очень много детей. Я думаю, що цей хіт, на якому він заробив ну дуже багато грошей, оцей «Сунул, кончил, родила». «Сунул, кончил, родила». А у меня все. Подписывайтесь. Все, а реп буде? Оце він з Рождеством Христовим. А за окном снег, и все такое светлое. Это исполнилось пророчество ветхозаветное. Я вже уявляю, як в Х'юстоні всі завелись там. Родился Эммануил, значит, с нами Бог. Ибо он спасет людей своих от грехов, которых у меня вагон и тележка. Господи, прошу, помилуй меня, грешника. Всем людям пошли мир и покой, защити нас твоими ангелами за спиной. Родители уехали на дачу, я гуляю. Христос родился, славим Его. Сегодня зимняя Пасха, это Рождество. Це фристайл? Сегодня зимняя Пасха, это Рождество. Это ночь, когда происходит волшебство. На столе 12 блюд, это торжество. Эй. Эй, впереди 12 святых дней. Ты слушаешь мой рэп, это убожество. С помощью Божьей станем и посвятней. Если будем всем сердцем любить людей. И важно, кто он. Русский или еврей? Оу, аллилуйя. Блін, я хочу весь альбом послухати тепер. Звісно, я чув, що буває православний рок, православний дес-метал. Христос! Славь или умри! Славь или умри! Реп-музика, яка виникла як музика протесту найбідніших кварталів, де переважно проживали темношкірі хлопці в Америці. Звісно, в цьому стилі можна записувати і щось на Різдво Христове. Прикольний він реп, ну він дуже контроверсійний репер. Розумієш, в цьому щось є навіть. В нього цей генг, ну все правильно. А у нас? Шановні, війна триває, і ми продовжуємо наш проєкт з забезпечення термобілизною наших захисників та захисниць. Минулого разу ми пропонували вам задонатити на термобілизну і взяти участь у розіграші EcoFlow. І ось, ми зібрали 200 тисяч гривень і тільки що провели розіграш. EcoFlow виграла Мар'яна К. У-ху! Вітаємо! Але ми продовжуємо збирати на термобілизну, тому що дуже багато запитів. Ми навіть зараз припинили вже їх приймати, бо дуже мало донатять, а запитів вже на сьогодні є більш ніж 2000. Тому продовжуємо збирати і хочемо розіграти ось яку штуку. Переможці цього розіграшу отримують можливість на огляд сторінки в Інстаграм в рамках «Дурнів дивиться сторіс». Один раз ми вже таке робили, виграли невеличкі середні бізнеси. Вони отримали, можна сказати, безкоштовну рекламу в нашому досить популярному шоу. Тому, якщо ви представник невеличкого магазину, середнього магазину або величезної мережі магазинів, донатьте якомога більше і отримайте можливість виграти огляд в рамках нашої наступної програми. Переможців буде 2, тому шанси подвоюються. Умови, як завжди, прості. Донатите 200 гривень, маєте 1 шанс на перемогу. Донатите 2000 гривень, маєте 10 шансів на перемогу. Донатите більше, маєте більше шансів. І не забувайте додавати ваші реквізити до переказу, якщо робите його не з Монобанку. Отже, нехай щастить і давайте наближати перемогу разом. Посилання на банку під відео. А у нас Sergio Pro Drive. 32 тисячі читачів. Новічок? Новічок. Автоблогер. Вау! Бум! Ну что, ты, Катюша, обломалась? Я расстроилась. Зашли, короче, в Луи Виттон, хотели Катюхе очки купить. Вона прямо зараз в окулярах. От, в магазині вона хотіла ще одні. Ну, типа, бля, много не мало, 100 тысяч рублей на наши деньги стоит. Ну, просто солнечные очки. 100 тисяч рублей на наші деньги, треба так сказати. Які дебіли. Сонячні очки. Они говорят, а вы куда летите? Мы говорим, в Россию. Говорит, а мы русским, говорит, ничего не продаем.
Ну, просто, ну пойдем хоть в Лексе купим тогда. А, да-да-да, вони ж продаються русским. В Лексе купим тогда. Туда, откуда пришли? В Луи Виттоне, конечно, просто охеревшие. Я говорю, а что случилось? Я говорю, а що случилось? Що случилось? А вони взагалі так виглядають. Вони наче із комікса про русських вилізли. Вони із нашої Раші персонажі, яких відрізали весь час. Я говорю, а что случилось? Это политика компании, мы типа ее не обсуждаем. Ну ладно, блядь, если вам не нужны наши деньги, ну, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, що Луи Виттон, думаю, горе хлебнет, блин, после этого. Пошли, говорит, в ролик. Людина, яка не знайшла гроші на сонцезахисний крем. В нього кепка, я зараз на стоп-кадр натисну, в нього кепка біла і вона залапана, просто замазана, бо він чіпси якісь жрав і рухав всю кепку у себе на голові. Його не пустять в той самий ролик. Просто, блядь, я в шоке. В шоке прям? Ну, я слышал, конечно, я думал, по всему миру это работает, кроме, ну, типа, Таиланда. В Таиланде, типа, эта тема не работает. А це в Таїланді? Я щось думав, в Дубаї. А, вау, в Таїланді є Луи Виттон. Типа, русским мы не продаем. Ага, да, duty free. Не продали очки. Просто. А ты говоришь, Катюш. Конечно! Де вони такі беруться просто? А у нас? Карасєва, Mental Coach. 26 тисяч читачів. Ксения Карасева, номер 1 по управлению умом и подсознанием. А, своим? Не, ну у меня получше получается. Сеансы контакта с высшим я. Автор метода управления умом. 5000 плюс ченнелінгів. Я не думаю, що треба вихвалятись. Аж 5000? Ого. Записатися на сеанс можна в директі. Пиши сеанс. Якщо 5000 аж плюс ченнелінгів, це по 2 на день, 700 на рік, 8 років. Ну це, блін, управління умом. Земля плоска или нет? Перший мільйон. Питання на 25 тисяч. Земля плоская или нет? Текстом покажи. Нет? Отвечает. И одновременно он мне показывает картинку. Слушай, это откуда? Из вет? Текстом покажи. Нет. Дім, я в ці секунди все буду тільки текстом показувати. Я звукоізвлечення на це робить. Кирил і Мефодій тобі наче азбуку придумали. А ты то, что сейчас показывает, это ум? Текстом покажи 2-3 буквы. Текстом покажи. Вот эта картинка ум ты, эта картинка Архангел говорил ты, нет. Ты, нет, текстом покажи. А ты можешь ответить? Она... В смысле, земля шар? Текстом покажи. Я зараз розумію, чому вона на вулиці. Ви могли теж про це подумати. Чому такий поважний коуч, ментал коуч Карасєва, чому вона на вулиці це робить? Чому не вдома? Бо їй чоловік сказав, іди погуляй, проветрись. Текстом покажи. На двор. А може куди з таблички? Так. В смысле, земля шар? Текстом покажи. Нет. Это надо передать? Все вместе. Дальше что? Еще что-то? Нет. Дім, далі буде ще щось? Текстом покажи. Буде ще щось? Земля, шар? Нет. С кем вы общаетесь? Сейчас Архангел вам говорила. Ага. Саме з ним, да? Вот запрашиваю информацию до... Це портозаміщення. Сирі.
Архангел Гавриил, что там наши? Вот запрашиваю информацию. Был Архангел Михаил. Ого, там палітра архангелівців. О. Та я не зрозумів, що він текстом показав. Земля плоска, не плоска. Высшее я мое. Творец выходил на связь. Було творець, да? Коли з ним поспілкуєшся, потім йому так і кажеш, на зв'язі. Увидимся. Связь. Вот с ними. На этом и все. Плеяды. Прайды, И плеяды. еще показывают разные сущности. Нужно это пояснять в каком контексте? Нет. Ну, текстом показать просто. Шум в правом ухе такой сильный, что закладывает. І такі проблеми можна вирішувати. Та я не почекай. Це типу їй хтось ставить питання таке, і вона звертається до Архангела Гавріла, Михайла. До речі, це з приводу уха, я думаю, що це до Гавріла краще. 303 таки. Так. Мені тільки спросить. Кто? Через кого могут запросить? Архангел Гавриил, надо делать проверку. Нет. Скажи, пожалуйста, что это такое? Давление. Сосудно проверь. Показывает, что это чисто физиологический процесс. Жодної магії, да? Закладає вухо. Щось фізіології, точно. Це Архангелу Михаїлу не ходи. Як в неї на родині кажуть. Физиология идет. А это связано как-то с вами? Нет. Это собственными процессами организма связано. В организме организма. Это связано с духовными причинами, да? Не без этого. Текстом покажи. Вы делаете проверку, как понять, кто на связи. Ага. Цікаве питання, до речі. Чого ти смієшся? Як зрозуміти? Це Гавриил, Михаил, Творець. Голоса схожі. Так, вони близнюки. Архангел Гавриил спрашивает, а как вы делаете проверку? Ну, вот то, что вы, собственно, видите, но не до конца. Текст покажи, да. Показывают, приходите в обучение. Как понять, кто на связи? Отклики. Ловить отклики. Вибрациями показывают, ощущением, кто перед тобой. Гавриил. О! Текстом покажи. Кто перед тобой. Есть ощущение от этой сути или сущности. И вы смотрите, как вам от этих ощущений. Со временем это не нужно будет. Вы можете слушать себя, и как вам вообще. Это как с людьми. Вам нравится человек или не нравится? Как вы себя ощущаете рядом с ним? Тобто можна купити курс, щоб от так же... 5 тисяч людей так зробили. 5? Это скорее про ощущения. И если вам не очень, если вам не нравится, вы чувствуете, что дискомфортно, вы отходите. Так же здесь. Це дуже прикольно, так. Я просто здивувався, що наступна інформація показана саме текстом. Стелла Лакі 21. Я не можу повірити, що навіть Стелла Лакі було від 0 до 20 зайнято. Популярне словосполучення. 2154 читача. Стелла Івасюк, соціопат, к щастю. Я думав, коли щось розбилося. У нас предновогодняя уборка. Отак, забігаючи наперед, вам хочу сказати, оцим пилососом там не зробиш в цій квартирі. У мене такий був. Він номінальний. Артем, правда, сидит, не помогает. Ну ладно. Можна сказати, і дує. Сейчас я выгребу вот эти цветы, которые здесь проросли. Ой, блін, а було гарно там, коли вони там були. И, в принципе, будет уже более-менее нормально. Матушка земля, белая березонька. Чому захотіла заспівати в цьому приміщенні? Потому что они тоже подванивают. Ха, Алексей повесил. Текстом покажи. Алексей повесил у себя в комнате гирлянду. Вот такая вот красота. Ну, уже, в принципе, дух Нового года чувствуется. Вот, видите? Еще елку поставим, сходим за ней в лес.
Поставим где-нибудь елочку, и будет у нас красотулька дома. Красота. Чекаємо. А у нас? Галюн 1, 2, 3, 4. 486 тисяч читачів. Блогер, розвлекательний канал, реклама, поздравлення, директ. Шановні, вибачте, раптом ви їсте зараз. Зупиніться. Галя, не зубы, а язык надо чистить тоже. Вона теж вирішила спробувати донецького пилу. Здрасте. Это я что-то приболела. У неї навіть зараз іде там телебачення, і я чую там «Папа мой, баяніст-самоучка». Це просто, що відбувається. Это я что-то приболела по ходу дела. А что это у меня такой язык? Это лечить надо, а не чистить. Чистить-то что от этого будет? А у нас? Гітельман Руслан. Вже другий аккаунт в нього. 47,7 тисяч читачів. Руслан Гітельман. Здравствуйте всем, привет всем. Я Руслан Гітельман. Я открываю свой инстаграм-аккаунт. Блин, сміливо. Наш-то час. Зайчик, зайчик, иди морковку поесть. Ой, правда? Ой. Ну я уже тут. Где морковка, где морковка, где морковка? Вот такая. А где морковка? Дим, ну і що мені тепер робити зі стояком? Сіськи, вони завжди сіськи. А морковка-то где? Ну вот она. А это что? Это не похоже на морковку. А что это? Морковка по-корейски. Не хочу по-корейски, хочу огородную. Я расстроенный зайчик. Я упрыгаю сейчас. Нічого не зміниться. А у нас? Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс або в TikTok. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс та тіктоці отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом та тіктоком. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусєння догори та залишити коментар. Отже, футболки за коментарі під відео отримують ось ці люди. Вітаємо! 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 Ель-Еліл 379 тисяч читачів. Эльвира Боровкова, известна в очень узких кругах. Лучшая подруга стала дружить с моим бывшим, и вчера вместе они поцарапали мою машину. Вот такая пара. Зато теперь я точно знаю, каких людей нельзя пускать на порог даже до гондона. Люди ниже тебя по статусу. А люди нижчі по статусу це хто? Туберкульозні бомжі. Здахни! А в ефірі ваша улюблена рубрика Тік-Орг Хвилинка. Все, погнали, пошла видео. Меня снимай. Я тебя снимаю. Подожди, как ты снимаешь? 0,5 Так, Давай. Погнали! На. А він, типу, не справжній чи що? Он жесткий?
Нет, там же Там есть. палки. Полечу в Европу на новогодние. Что может случиться? Не пустили на рейс, потому что я из России. Так вона вже була на рейсі. Типу, вона ж була в літаку в тому відео. Це прислали 1000 разів. Серйозно? Ну і супер. Ой, блядь. Ай-яй-яй, походу все серьезно, я тоскую по тебе, спать ложусь поздно. И не поможет мне ни водка, ни какао, ведь я втюрилась в тебя, я от души запала. Иди ко мне и навсегда останься, со мной ты можешь быть собой, не нужно притворяться. Блін. Я не розумію, чому в них саме ці зуби випадали? У мене бували проблеми з зубами, але вони переважно, типу, з якимись, які не видно. Самірка там. Угу, да, Дім. 7-ка, 8-ка. Я ось що ще думаю, що коли у тебе проблеми з зубами, там, та сама 6-ка, 7-ка, 8-ка, їх не сильно видно, і у тебе там немає бажання, ти боїшся йти до стоматолога, або немає можливості, немає грошей, там ще чогось, то ти відтягуєш якомога довше це вирішення цього питання, бо тобі здається, що цього не видно, і воно і в принципі не сильно видно. А ось коли передні зуби, чому воно так дико виглядає, що, мені здається, що більша частина людей вже якось буде намагатись вирішити це питання, тому що це кидається в очі. Розумієте, ось в неї є телефон, який може знімати відео. В неї є інтернет, а вона сплачує за цей інтернет. Це не людина, яка їсть там, я не знаю, недоїдки зі смітника. Це, якась людина, в неї є якийсь дім. Тобто вона, в принципі, могла б це питання вирішити. Але вона не вважається за потрібним. І це дуже дивно. Оцей момент мене дивує. Чтобы стать большим качком в дверных проем, хожу бачком, люблю печеньки с молочком. Діма, Дім, це найгірше було, знаєте, коли у нас була пожежа тури, ми їздили по містах, і там кожен новий концерт Діма присилав нове отаке відео, і там була невеличка тік-корк-хвилинка. Я просто так перед людьми сидів, отак просто. Тут я ще, вас хоч не бачу, а там, звісно, був... Питань. Прям. У мене більше питань, ніж триває це відео. Давай з базових речей. Це жінка чи чоловік? Це жінка. Чому тоді аккаунт називається Леопард Зов? Якщо це жінка. Можливо, тут якісь питання з самоідентифікацією, знаєш? Зараз є така штука. Рівень інтелектуального розвитку цієї, давай так, людини не дозволяє їй зрозуміти, про що саме співає Маша Кондратенко в цій пісні. Може, вона думає, Ванька, встанька, що таке, приготуй собі пакет, знаєш, не займай касира, щоб, одразу візьми з собою, щось набрав, знаєш, сестричка їде, такі, та приготуй же собі пакет, людина там гроші рахує, що ти будеш її смикати. Слишком. Директор, почему у тебя по физре 5? Ты же все уроки прогуливала. Слишком близко. Не знаю, как так вышло. Дим. Что тебе сказали перед тем, как рухнул твой мир внутри? Больше никаких концертов Тимати? Людвиг погиб. Весна 2023, и я встречаю тебя с СВО. Зима 24, провожаю тебя в тюрьму. О, блин, що буде далі? А що в них, є якісь проводи в тюрму? Я розумію, там в армію проважають, я не знаю, в університет, куди там ще. Завтра грабувати йду. Да, давай, блин. Классно было.
Зацените номерок. Встретил в ДНР. Блять. Главное слово из 3 букв нельзя на Х, а вот это можно на ДНРовских номерах. Це не маска. Ні, я не можу зрозуміти, це заявка. Це якийсь дуже серйозний фанат Потапа і Насті Кам'янських, мені здається. Ой, золотая. Курск, январь 2025. Ничего не предвещало. Мы гуляли с коляской в любимом месте. Решили записать песню на фронт нашим солдатам. А, идите уже. Глянь, я заснял. Прям над нами. Спаси и сохрани жизни мирного народа приграничья. Вони ж, блядь, у всесвіті Володар Кілець живуть, блядь. Насправді цей термін приграничья, вони ж цей новояз, вони спустили цей термін і використовують його для того, щоб не говорити територію Російської Федерації або там територію Курської області. Вони, типу, як відокремили від країни якусь територію, назвали приграничье. Ну да, в приграничье ВСУ захватило ще 3 села. Условно. Ну, всі інші люди, вони такі, ну, це ж там десь приграничі, не у нас, а як інші території тоді називаються? Внутрістраніччя? Я не знаю. Дім, не хочеться цього казати, але у нас закінчились сторіс. Повністю немає далі відео ніякого. Так, тоді за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та до зустрічі! Па-па!